Культура ведення бізнесу як одна із основ успішності і конкурентоспроможності підприємств стала темою регіонального семінару, організованого Миколаївською обласною державною адміністрацією спільною з державним підприємством «Миколаївстандартметрологія». З 1 січня нинішнього року з набуттям чинності угоди з ЄС Україна стала частиною зони вільної торгівлі. Тому вітчизняним підприємствам потрібно якнайшвидше запроваджувати світові стандарти в царині ведення бізнесу. Зокрема, це стосується культури ведення бізнесу. Ігнорування цього – ризик для вітчизняних підприємств, які через це можуть бути витіснені з ринку більш досконалими компаніями з країн ЄС. Голова Української асоціації якості Петро Калита розробив методику вдосконалення ведення бізнесу. Це движення направлено на повышение конкурентоспособности в целом как Украины, так и отдельно взятых регионов. Поэтому сегодня Петр Яковлевич презентует свой проект регионального поднятия конкурентоспособности. Эту же методику мы сегодня внедряем в орган местного самоуправления, горисполком, для того, чтобы реализовать изменения при помощи людей, работающих там. Автор методики Петро Калита 50 років займається вивченням ринків, створенням стандартів якості тощо. Аналізуючи економіку України, поділяє її на два часових періоди – дефіцитну, часи Радянського Союзу та сучасну. На цих критеріях і побудував рекомендації для бізнесменів. Ми свою культуру ділову сформували в дефіцитному ринку, в зазеркалі. 25 лет, которые были нам даны для того, чтобы изменить себя, измениться и приблизиться к культуре деловой развитого мира, там, где насыщенный рынок, где идет конкурентная борьба, мы проспали. Нам надо было 25 лет назад этим начать заниматься. Звідси й проблеми, а точніше препони, що виникають на шляху сучасного бізнесу. Київський гість бачить зло у великій кількості різноманітних дозвільних структур. Сегодня мы очень много в Украине напутали по системам управления качеством, техническое регулирование, экологическое менеджмент, социальная ответственность, глобальный договор ООН. Мы все это поразрывали, смотрим отдельно, кто-то занимается какими-то отдельными проблемами, они не стыкуются. Чотиригодинний семінар був покликаний дати роз'яснення керівникам миколаївських підприємств, в якому напрямку рухатись, яку стратегію обрати для свого розвитку. Подібний захід вже двічі відбувся в Херсоні. Першого разу він мав ознайомчий характер, а от під час другого семінару, за словами Петра Каліти, підприємці вже висували свої пропозиції. Президент Асоціації якості України бачить перспективу в співпраці Миколаївського та Херсонського регіонів, налаштовані на плідну роботу і бізнесмени. Я думаю, что сегодняшний день проведения семинара, конференции только даст возможность николаевскому бизнесу понять пути совершенствования, модернизации для повышения деловой культуры, для повышения культуры бизнеса и роста над собой. Суттєвої допомоги очікують і від місцевої влади, і не тільки в плані підтримки проведення таких семінарів, а й в плані вдосконалення дозвільної системи. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.